Доброго раночку усім, хто розпочинає цей тиждень разом із нами. Ви дивитеся «Ранок» з UA Дніпро, і сьогодні в студії з вами будуть Влад Яценко та Дарина Кучер. Сьогодні в нас 5 серпня, це перший серпневий понеділок. Ми розпочинаємо цілий місяць, будемо вас підбадьорювати і робити ваші ранки чудовими. Тож, на годиннику 7, і ми готові годину 40 хвилин в режимі нон-стоп бути разом із вами. А ви можете дивитися UA Дніпро на нашому сайті DP Суспільне Медіа. Окрім, звісно, ефіру в вашому телевізорі, також можете нас дивитися у Фейсбуці, там є пряма трансляція, тож зручно нас взяти з собою в дорогу, на роботу і також збиратися в будь-якому місці своєї квартири. Долучайтеся до наших соцмереж, аби ви були ближче з нами та були в курсі всіх актуальних новин та тем. А тим часом я хочу проанонсувати, про що ж ми будемо говорити сьогодні протягом ефіру. До нашої ранкової студії завітають люди, з якими ми будемо говорити про корейську культуру та про те, як її презентують у Дніпрі. З нами будуть Аліна Купрійчук та Валерій Купрійчук. Також нашу ранкову студію відвідає екоактивістка Анастасія Саєнко. І з нею ми поговоримо про мінімізацію сміття, що може призвести до покращення нашого оточуючого середовища. А ще поспілкуємося з організаторами проєкту «Звук тиші» Кристиною Керенцевою та Євгеном Божевським. З ними ми будемо говорити справжньою жестовою мовою. Я думаю, вони нас трошки навчать, і ми зможемо навіть колись сказати «доброго ранку» мовою жестів. Так, я сподіваюся, що це стане вже колись нашою такою звичкою, коли ми добре цьому навчимося. А також сьогодні ми побачимо сюжет про те, як зробити походи до кав'ярень більш екологічними та корисними для навколишнього середовища. Ну, як я вже казала, дізнаємося трошки більше про корейську культуру, і не лише завдяки гостям, які прийдуть до нашої студії, а й сюжету, який для нас знімав Влад Яценко. Це такий маленький, знаєш, анонс. А також варто пам'ятати, що попри те, що вже серпень, трошки спливає наше літо, але воно все-таки продовжується, і ми можемо підготуватися сьогодні разом із вами до подорожей потягом та дізнаємося, як правильно збиратися у мандрівку, аби вона була вдалою. Ну і звісно ж, як завжди, традиційно, ми дізнаємося прогноз погоди на 5 серпня, зробимо руханку, послухаємо гарну українську музику, дізнаємося, які культурні події чекають нас у Дніпрі, і загалом станемо більш веселими і прокинемося нарешті. Так, і почнемо із найприємнішого. А що може бути найприємніше? Це привітання. Сьогодні свої іменини святкують Андрій, Трохим, Федір, Еміль та Нона. Іменини – це вже чудовий привід для того, щоб розпочати свій понеділок легко. Не так, як всі говорять, що понеділок – це важкий день. У вас сьогодні іменини, тож святкуйте. Якщо ваші друзі мають такі імена, обов'язково їх привітайте. Бадьорий початок дня – це запорука гарного настрою та бадьорого позитивного такого налаштування. І саме фізичні вправи, як ніщо, вам у цьому зможуть добре допомогти. Проте не варто забувати, що саме регулярність є запорука вашого успіху. Ранок з UA Дніпро піклується про вас щоранку, тому ми робимо разом з вами зарядку. Тож давайте дивитися нашу наступну корисну рубрику «Робимо руханку» разом із нашим ранковим тренером. Доброго ранку. Мене звати Марина, і сьогоднішню ранкову руханку ми проводимо у стилі пілатесу. Пілатес – це дуже корисно для постави людини, для його психоемоційного стану. Починаємо з правильної постави. Ставимо ноги по ширині стегон, стопи паралельні одні одній, збираємо пальці на ногах докупи, коліна у нас повинні бути м'якими, трохи поворушить їми. Сідниці ми напружуємо та переводимо стегна уперед. Втягуємо до себе м'язи живота, вниз опускаємо ребра і робимо коло плечема назад. Лопатки збираємо докупи, за верхівкою голови тягнемося до стелі, а за кінчиками пальців рук тягнемося до пола. Витягуємося і, не змінюючи цього положення, робимо вдих. Вверх – дих, і униз – видих. Нова вправа. Руками тянемося вперед, згинаємо руки, лікоть ведемо до середини спини, до хребта. Інша рука, яка залишається попереду, тягнеться ще сильніше вперед. Стегна нерухомі. Робимо 10-12
рухів і розтягуємо бокові м'язи живота. Закінчили. Переходимо до іншої вправи. Переводимо руки у сторони, зафіксували лопатки, втягнули живіт і рухаємося вправо. Тягнемося за рукою, на видиху повертаємось до центру. Зараз інша рука. Стараємося максимально витягнутися до сторони, так, щоб бокові м'язи прийшли в напружений стан. Наступна вправа – присідання. Ставимо ноги по ширині стегон, пальці дивляться уперед, лопатки звели знов докупи, живот втягнули до себе, робимо вдих та повільно присідаємо донизу. Таз тягнемо назад, руками тягнемося уперед. На видиху плавно підіймаємось. Лопатки звели докупи, живіт втягнули, таз витягується назад, руки подовжуються. Темп повільний, робимо вдих та присідаємо донизу, таз відводимо назад, за руками тягнемося вперед. На видиху повільно підіймаємося. Зараз переходимо до наступної вправи. Переходимо на цю частину килимка. Ноги знову ставимо по ширині стегон, робимо видих, опускаємо голову донизу, руки повільно розслаблюються, пальцями опускаємося та переходимо вперед. Лікті розводимо по сторонам, втягуємо до себе живіт, спина рівна і ногами тягнемося назад. Стоїмо у цій позі 30 секунд, потім опускаємося на коліно, переходимо назад у позу дитини. Потім у коліно-зап'ясну стійку, коліна під стегнами, робимо вдих та піднімаємо праву руку та ліву ногу, витягуючись у діагональ. На видиху підставляємо їх на місця. Змінюємо пару, ліва рука, права нога, тягнемося уперед, вдих, видих, повертаємо їх на місця. Робимо 10-12 разів. Сідаємо у зручну позу, переводимо руки уперед, збираємо докупи та витягуємо верхню поверхню спини. Потім акуратно відкриваємо, переводимо руки за спину, лопатки переводимо докупи, розтягуючи грудну клітину та видихаємо. Розціпили руки, перевели їх на голову. Голову нахиляємо донизу, розтягуючи задню поверхню шиї. По одному позвонку підіймаємо голову. І тут робимо гарний вдих, потім видих, та ще один вдих і видих. Руки поєднуємо разом та аплодуємо собі. Сподіваюся, що ми дуже гарно розім'ялися, тож бажаю вам гарного здоров'я та гарного дня. До зустрічі! Так, Влади, на початку програми ми вже привітали іменинників, але зараз пропоную згадати людей, які також народилися в цей день, але багато-багато років тому. І розпочнемо з дуже відомого художника, який має українське походження. Це Ілля Репін. Він народився цього дня у 1844 році. Це визначний художник-реаліст. Стихією художника була сучасність. І навіть створюючи картини на теми легендарного минулого, він залишався майстром сучасності, скорочуючи ніби так відстань між глядачем і героями своїх творів. Ось таку цитату наводить сайт Wikiquote. Без ідеї нема великого художнього творіння. Глибока ідея стає промовистою тільки в довершеній формі. Ти знаєш, я нещодавно мала можливість побувати в Харкові, власне, це і є батьківщина Репіна, там Чугуїв, таке селище. І ти знаєш, зараз реально весь Харків просто стоїть на ногах, він просто гудить, тому що це такий ювілей, 175 років, вони там йому встановлюють пам'ятники. Вони там готуються до різноманітних
різних концертів, фестивалів, тому що люди ж будуть приїжджати навіть в саме це селище. Тому все ж таки, от, знаєш, відчувається, що українці знають, люблять і цінують цього художника. Ну, це дуже круто, тому що у нас дійсно така земля багата на таланти, якби це часто і банально так не говорили, але це дійсно правда, і нам варто пишатися тими людьми, які в нас народилися і прославляють наше мистецтво на весь світ. Також цього дня народилася у 1893 році народилася Віра Холодна, видатна українська кіноакторка доби німого кіно. У кінематографі цієї доби переважали сентиментальні драми, кінорозповіді про нещасне кохання. Існував навіть відповідний термін щодо цих мелодрам – драма жіночої душі, в яких, власне, і знімалася ця відома українська акторка. А ще у цей день у 1899 році народився Борис Антоненко Давидович. Це український письменник, літературний перекладач і дослідник проблем розвитку культури української мови. Така цікава, мені здається, поєднання – Борис Антоненко Давидович. І Борис, і Антон, і Давид – усі імена зібралися в талановитій людині разом. Так, а також у цей день народився Ніл Армстронг. Ви, напевно, чули про нього. Це перша людина, яка ступила на місяць. Одного разу Армстронгу сказали, що відсутність вітрів і дощів на місяці навічно збереже залишені ним сліди там. На це він відповів: «Я сподіваюся, в один прекрасний день хтось знову опиниться там і затопче їх». Ти знаєш, з Армстронгом треба бути обережним, тому що колись про мені люди розповідали, тільки виявляється, що то про Луї Армстронга, який співак, ну то треба бути обережним в таких моментах. Так. А далі ми продовжуємо ранковий ефір, ми хочемо розповісти, якою ж буде погода на сьогодні, але, власне, ми вже побували на вулиці, знаємо, що ну не дуже такий серпневий раночок, але сподіваємося, що надалі, можливо, буде тепліше, і про це нам детальніше розкажуть синоптики. Погода по Дніпру на 5 серпня. Вранці температура повітря становитиме плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 32, а ввечері температура повітря складатиме плюс 15. У Дніпрі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже всередині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме плюс 17, вдень температура повітря складатиме плюс 22, а ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру плюс 16 градусів. Перша половина дня у Кривому Розі буде ясною, а після обіду з'являться хмари, увечері йтиме дощ. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря становитиме плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 22, а ввечері температура повітря складатиме плюс 15 градусів. Вранці небо у Кам'янському буде ясним. Таким воно й залишиться протягом усього дня, без опадів. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря становитиме плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 22, а ввечері температура повітря складатиме плюс 16 градусів. У Павлограді на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. У Жовтих Водах вранці температура повітря складатиме плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 19, а ввечері температура повітря складатиме плюс 14 градусів. Хмари, що з'являться на небі у Жовтих Водах вранці, протримуються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться. У день, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Влада, скажи, як часто ти взагалі от береш у кав'ярнях стаканчики оці паперові з кавою і йдеш, прогулюючись так містом, п'єш каву? Це, напевно, відсотків 40 моїх походів у кав'ярні складається от із такого, тому що я поспішаю і беру з собою каву, хоча все-таки в більшості я виділяю якусь таку мить, щоб зосередитись і відпочити в кав'ярні, чого всім і раджу. А ти як часто? Ти знаєш, теж по-різному виходить. Інколи хочеться посидіти, також от реально відпочити, а інколи так схопив стаканчик і пішов швиденько. І от, нібито з одного боку це вже така, знаєш, невід'ємна культура міського життя, так, стаканчики з кавою. А з іншого боку, ну скільки ти використовуєш той стаканчик? Ну хвилин 15, ну можливо 20. А потім він буде розкладатися ще в землі дуже-дуже довго, тому що так, він нібито паперовий, але насправді
у ньому там криються деякі елементи, які не можуть, через які не можна їх переробляти. І тому нібито і зручно, але, знаєш, природі незручно. Наприклад, видання Independent написало, що звичайні стаканчики для кави не переробляються як папір, хоч нам здається, що вони паперові, екологічні, але насправді трошки ні. Вони містять багато синтетичних матеріалів для того, щоб вони були водостійкими та не промокали. Ми пропонуємо вам переглянути сюжет, як зробити свої походи до кав'ярень більш екологічними. Дивимося. Щоранку поспішаючи, люди часто беруть з собою каву у кав'ярнях в ось таких стаканчиках. Щоправда, не завжди замислюються над тим, що вони шкодять нашій природі та є неекологічними. Як же їх можна замінити та чим саме вони шкідливі, зараз про все дізнаємося. За даними організації Greenpeace, для того, аби виготовити 2,5 тисячі паперових стаканчиків, треба зрубати одне дерево. Щороку світ втрачає близько 32 мільйонів дерев для виготовлення таких горнят. Студентка Марія відмовилась від одноразових стаканчиків, натомість до кав'ярні приходить зі своєю чашкою. Я просто дізналася, що стаканчики ті, які паперові, вони містять пластикову плівку, через це вони не протікають. І я зрозуміла, що мені не потрібно так багато сміття продукувати. От. І мені подарували чашку, і тому я вирішила з нею ходити купувати цю чашку. Бувають різні реакції. Тобто інколи кажуть, що просто в мене чашка вона велика, і тому вона не завжди влізає саме в цей в автомат. Але можна замовити інший напій, і тоді можуть налити от просто отак. От. В закладах фастфуду часто кажуть, що от ніяк, взагалі не можемо продати свою чашку. Ну, я просто йду до того, якщо не передають мою чашку, то я просто інший заклад шукаю. Для мене це принципово. Бариста Дмитро розповідає, близько 50% усіх замовлень, які він з колегами виконує, це кава із собою. За його спостереженнями, усе частіше клієнти приходять зі своїми чашками. В останнє время тенденція участилась. Останнім часом тенденція збільшилася, чому я дуже радий, бо я вважаю, що це гарне явище. Як відомо, нашу землю засмічує чимало пластику. Не дивлячись на те, що горнятко може бути паперовим, часто там є пластикова обробка. Екоактивістка Наталя Пірогова пояснює, нешкідливих одноразових горнят не існує. Стаканчики шкідливі абсолютно всі. По-перше, тому що вони одноразові. Тобто все, що є одноразове, це шкода для планети. Стаканчики не бувають паперовими. Тобто це така ілюзія, багато людей думають, це ж паперовий стаканчик, він розкладеться в природі. Так? Але це не так, тому що кожний стаканчик вкритий тонким пластиковим шаром зсередини, саме через те він не протікає. І цей шар, він не дозволяє розкладатися цьому горнятку в природі. По-перше, по-друге, він робить дуже складною переробку, тому мало хто за це береться, бо це не рентабельно. Треба відділити папір від пластику, і ми маємо такий тоненький шар поліетилену, що треба зібрати величезну кількість його, щоб якось можна було переробити. Зараз завдяки соцмережам ми просто завжди в курсі подій. І ну, мало хто не чув ці тривожні новини. І люди справді починають тривожитися, вони починають ставити собі питання, а чи не є я також учасником всього цього? Це одна сторона. Але мені кажуть, здається, з іншого боку, люди також втомилися від споживання. От це вже не цікаво. Якщо раніше у нас така пострадянська країна, нам було цікаво більше споживати якихось красивих, модних речей. Ми надивилися голівудських фільмів, де всі ходять з цими горнятками по Нью-Йорку, і це так модно. І ми деякий час бавилися цим, так? Але потім це просто стало, ну, це вже не цікаво. Наталя також майже завжди до кав'ярні бере власне горнятко, коли хоче взяти каву із собою. Тим, хто теж бажає обрати для себе багаторазове горня, дівчина рекомендує придбати його із металу або зі скла. Задля збереження природи багато хто відмовляється від одноразових стаканчиків. Надихнувшись цими прикладами, я вирішив також відмовитись від стаканчиків на користь ось такій багаторазовій чашці, яка прослужить мені іще довго. Тож долучайтеся до цих ініціатив і ви задля збереження нашого довкілля. Владислав Яценко, Роман Бондар, Кирило Полікевич для UA Дніпро.
А ми продовжуємо екологічну тему у ранку з ЮА Дніпро разом із нашою екоактивісткою, нашою гостею сьогоднішньою Анастасією Саєнко. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, я вже бачу, що ви до нас прийшли з таким екологічним посудом, і у нас одразу до вас таке прохання. Дивіться, у нас зараз ранкова програма, нас дивляться люди, які збираються на роботу, і ми хочемо, щоб ви поділилися якимись лайфхаками, як можна зробити свій так раночок, так, підготовку до початку дня більш екологічним. От є якісь поради? Ну, самое главное совет, наверное, это то, что нужно просыпаться в хорошем настроении, потому что все дела делаются только в хорошем настроении, с хорошим посылом, потому что, ну, по-другому нельзя. Змушувати себе не можна. Да. Ну, слава Богу, у нас не прийнято пити утренний кофе или чай из одноразових стаканчиков, поэтому тут, я думаю, все как бы делают экологичные вещи. Вот, ну, можно с утра меньше использовать моющего средства, например. Это тоже очень хорошо для нашей воды. До речі, так, я б не подумала, бо коли ми говоримо саме от про екологічність, я чомусь в першу чергу думаю про сміття, от яке так дійсно ми можемо там руками потрогати. А от миючий засіб, він ніби є, ніби нема, ми його якось не помічаємо, але насправді він дуже сильно впливає на навколишнє середовище. Тому так, гарна порада, дякуємо. Ми зараз з вами переглянули сюжет про мінімізацію стаканчиків для кави. Mm-hmm. От розкажіть, як ви взагалі до цього ставитеся? Чи ви також не використовуєте взагалі ці стаканчики? Як це у вас? Смотрите, в любом случае, если есть возможность отказаться от одноразовой посуды, лучше от нее отказываться. Чаще всего эта возможность у каждого есть, да? И действительно сейчас общая тенденция переходит на то, чтобы использовать многоразовую посуду, вернуться к ней или действительно покупать вот эко-стаканчики и ходить с ними. Скажу честно, ходить с ними не всегда удобно. Если у тебя есть машина, в которой ты поставил этот стаканчик, и он себе стоит и не занимает места в твоей сумке, это очень классно, но чаще всего активистами являются как раз люди, у которых, например, велосипед или, да, или просто сумка. Uh-huh. Вот. Они тяжелые чаще всего, поэтому сейчас вот начали покупать бамбуковые стаканчики, они немножко легче, потому что вот это, например, керамика, она просто очень тяжелая, я ее в сумку никогда не беру. Uh-huh. Вот. А чому ви обрали саме керамічний стаканчик, а не, наприклад, пластиковий, але от багаторазовий? Ну, от мені дуже хотілося взяти именно этот стакан, потому что мне его подарили. Это, наверное, последний мой стаканчик. Вообще у меня такой металлический термос, потому что я его, он побольше, чем в сюжете. И мне нравится его брать, ну, чаще именно вода-чай. Вот кофе лучше брать просто в чашечке, пить из керамики прямо на месте. Добре, а чи є взагалі якісь все ж таки екологічні стаканчики, якщо ми говоримо не про багаторазові, а про ті, от, які звичайно так нам видають, чи можливо взагалі якесь виробництво екологічних стаканчиків? Ми от з ребятами з Екочата, в котором нас нашли, вот все время обсуждаем эту тему. В ателье, кафе недавно появились новые стаканчики. Вот мы еще до сих пор не решили, действительно ли они экологичны или нет. То есть ребята утверждают, и вроде как действительно мы пробовали их рвать, там нет вот этой пленочки, там просто какое-то покрытие. То есть да, есть бумажные такие стаканчики, а в мировой практике уже есть и съедобные стаканчики, и, например, и из сахара, причем они их прокрашивают Они выглядят полностью как стекло, и ты можешь в конце его съесть, это очень вкусно. Мне подобаются такие стаканчики. Есть тоже кафе в Украине, не знаю таких, которые делают посуду из льда. То есть прямо из льда, и особенно летом, это очень классно, подают тебе лимонад прямо во льду. Или, ну, самое такое, наверное, распространенное везде в мире, это съедобные стаканчики из муки. Единственное, что они очень калорийные. Если кто-то бережет фигуру, то его просто стоит выбросить, но зато он очень быстро будет разлагаться в грунте. Але, напевно, теж ці паперові стаканчики, які легко розкладаються у природі, їх, напевно, теж не можна назвати повністю екологічними, тому що все-таки вони зроблені із вирублених дерев. Тобто це теж не зовсім добре, мабуть, для екології. Ну, взагалі, вся концепція Zero Waste, вона достатньо, ну, вона не очень практично, то есть невозможно абсолютно не вырабатывать мусора, да. Конечно, вы абсолютно правы, что это делается, ну, иногда, может быть, это делается из переработанной бумаги, и это чуть лучше. Так, ничего не идеально.
Тому. Чому взагалі, на вашу думку, все більше і більше людей долучаються до таких екоактивностей? Відколи наші люди стали свідомими? Коли почали розуміти, що вони наносять певну шкоду середовищу? Так, от, наприклад, Борис в сюжеті сказав, що десь 50% людей приходить і просить каву з собою, і вже велика частина з них приходить зі своїми чашками. Може, це взагалі мода якась на це, тенденція? Ну, это и мода. Для многих это действительно исключительно мода. Есть люди, люди путешествуют, люди видят, как это происходит в Европе. И раньше люди привозили какие-то модные тенденции, переосмысляли их у себя дома и принимали или не принимали. Так и сейчас происходит. Но это очень правильное течение, его нужно поддерживать. Як ви думаєте, що можна ще зробити от у Дніпрі для того, аби наше місто стало більш екосвідомим у цьому напрямку? Ну, прежде всего, создать условия для тех, кто хочет помочь природе, да, то есть у нас нет сортировочных баков для мусора, у нас, ну, вот мы тоже между собой общались, часто приходишь в магазин и не хочешь взять пакетик, а они обязаны выдать тебе пакетик, и ты стоишь между выбором, то ли обидеть продавца, а его снимает камера, и с него могут снять, например, какой-то там ну, штраф наложить за то, что он не дал этот пакетик, да, а ты не хочешь этот пакетик брать? Ну, иногда вот думаешь, что лучше, обидеть человека или все-таки взять этот пакетик и несколько раз его использовать потом, чтобы, ну, хоть как-то оправдать то, что ты взял этот. Можно не брать, ну, вот, как говорят, да, можно, например, как взвешивая бананы или какие-то, один какой-то фрукт или овощ, клеить стикер прямо на него, не использовать при этом пакетик. Это тоже очень хорошо на самом деле. До речи, я так робила, але це виглядало, м'яко кажучи, смішно, тому що я набрала собі апельсин, синім, і на кожен приліпила наліпку і прийшла отак от за апельсинами, на мене подивилися, але нічого не сказали, пробили, все нормально. Тобто доволі толерантно, нормально люди, ну, адекватно відреагували. Я, до речі, от, теж хочу поділитися. В останній час почав користуватися цими багаторазовими мішечками з якогось, ну, з якоїсь тканини. Нарешті їх собі купив і наважився з ними ходити до супермаркету. І ще поки що не було негативного досвіду, щоб хтось якось там критикував, говорив, що ні, тобі треба кульочок, тому пробуйте. Так, справді, хто не буде пробувати, той не буде знати, як воно виходитиме чи ні. Ще якісь є поради на екологічну тему? Як можна, можливо, я не знаю, замінити пластикову соломинку для лимонадів? Або, знову ж таки, ці пакети, яка є альтернатива взагалі? На самом деле, так как мы не первые, скажем так, наша страна не первая, которая пришла к этому, соответственно, есть такие продукты, которые можно использовать вместо соломинок. Ну, во-первых, сама соломинка была придумана для людей со сломанной челюстью. Я думаю, что те, которые ходят в кафе, люди, они вполне здоровы, им она вообще не очень нужна. То есть это предмет роскоши, да, такой, ну, вот хочется как-то вот по-другому пить. То есть можно ее просто не использовать. Но надо успеть вовремя сказать, что не приносите мне, пожалуйста, ее. Как вариант, можно носить с собой одноразовую, но мне просто не очень нравится, потому что ее очень все равно неудобно мыть. Так, ну, есть они металлические, можно их купить. Но я предпочитаю просто отказываться от них. А есть очень большой вред, наносят зубные щетки. Мы никогда об этом не думали. Их рекомендуют раз там, по-моему, в 4-5 месяцев менять. Все это опять-таки засоряет наши и водоемы, и грунт, и так далее. То есть слишком много их. То есть тоже существуют бамбуковые зубные щетки, которые замечательно можно утилизировать. Да? Экосумки. Ну, это очень самое, наверное, простое и то, к чему готово наше общество, которое, в принципе, изначально наши родители ходили с авоськами, и это их никогда не смущало, да, то есть сейчас как бы это к этому возвращается, просто уже вид у этой сумки намного симпатичнее, ты можешь выбрать дизайн под свою одежду, это очень здорово. А мне, до речи, авоськи подобаются, они дуже классно иногда дополняют образ, дуже непогано выглядит. Добре, що мода на пакети вже закінчується, нарешті, і всі тепер намагаються ходити вже за косумками, це чудово. До речі, ще хочу поділитися досвідом. От я знаю, що в Азії дуже популярно, не те, що популярно, от просто так, не знаю, склалося історично, що в магазинах до пляшки з водою, навіть от звичайна пляшка, так, зі звичайним цим горлом, нічого, все одно дають соломинку. Тобто там настільки до цього звикли, настільки забруднюється навколишнє середовище, просто от стандартно до кожної пляшечки додають соломинку. Ну навіщо це робити, чесно, я не розумію, там, мабуть, ще не прийшли до цієї.
тенденция. Ну и вот хочу сказать еще о самом страшном вредителе, о котором мы вообще никогда не думаем, это ушные палочки. Они сделаны тоже из пластика, их очень много, это даже хуже, чем соломинка, да, то есть его, их используют и при макияже, и ну, при чистке ушей, и каких-то там мелких даже ранках, да. Я покупаю бамбуковые тоже. Все это есть, к сожалению, сколько я не смотрела ассортимент наших там Ев и Просторов, этого нет, то есть приходит, я закупаю в Китае. Большими партіями, вони у мене стоять. Ну, це дуже важливо, мені кажеться. Мені здається, ще одна така альтернатива є. Берете сірники, намотуєте на них ватку, і чудово у вас як такі палички. Старі добрі палички. Часи. Розкажіть, будь ласка, взагалі, з чого у вас усе почалося, і як ви прийшли до цього от заровейсту у вашому житті? Тобто, що вас надихнуло, що ви вирішили мінімізувати сміття? Ну, наверное, окружение. Окружение, потому что у меня есть один товарищ, который постоянно забирал у меня стаканчики и отправлял их в Киев на утилизацию. И ругался, если я просто их вот выбрасывала в мусорное ведро, например, то есть, потому что они просто так не утилизируются. Вот, поэтому одни, вторые, ну люди, это делают люди. Анастасія, дуже дякуємо, що ви до нас прийшли. Дякуємо за таку насичену розмову. Дякуємо, що поділилися з нашими глядачами, як можна зробити свої ранки, дні, вечори і ночі більш екологічними. І щоб впливати на природу, люди могли тільки позитивно. Дякуємо. Нагадуємо, що з нами сьогодні була Анастасія Саєнко, екоактивістка. Останнім часом в нашому ефірі ми з вами досить часто говоримо про подорожі, про різні мандрівки, різні країни, міста, в які можна було би поїхати та розширити свій світогляд, дізнатися щось нове. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну цікаву країну. Настільки добре ми з вами знаємо про Південну Корею. Ця розвинена високотехнологічна країна поєднує в собі сучасність та стійкі традиції. Ми вирішили трішки більше дізнатися про неї та поділитися інформацією також із вами. Так, Південна Корея – це щось таке далеке. Мені взагалі здається, що це, знаєш, інший світ, взагалі трошки інша культура, трошки інші люди, щось таке інопланетне. І насправді в них дійсно є деякі традиції, які відрізняються від наших. От, наприклад, за інформацією сайту «Тут цікаво», ми дізналися, що у Кореї робити рукостискання однією рукою можна лише із друзями і ровесниками. Тобто ми з Владом і друзі, і ровесники, тому ми можемо привітатися з ним ось так. А якщо ми шануємо людей, з якими будемо робити рукостискання, то ми маємо робити це двома руками. Я Влада шаную, тому буду ще й двома руками. Доброго ранку тобі! Заявляємо шану. Супер, тепер можете так само вітатися з людьми. А також у Південній Кореї вважається, що дитині на момент її народження вже є один рік. Теж те, що відрізняє нас від Кореї, те, що вони ведуть підрахунок уже від того часу, коли дитина знаходиться в утробі матері. Тобто після того, тоді, коли нашим дітям вже є рік, корейським дітям 2 роки, настільки я зрозумів. Слухай, мені така традиція не подобається, тому що за нею я була б на рік старше, і мені це не імпонує абсолютно. Да, не зовсім тому... вигідна позиція. Ні, в Південну Корею я... Ні, я б поїхала, але народитися б там не хотіла. Народжуйся, а ти вже старша на вже, один рік. Вже все, так. До речі, ще в Південній Кореї дуже цінують особистий простір, тому під час розмови не бажано підходити до людини дуже близько, взагалі не бажано дивитися її в очі, не бажано там торкатися зайвий раз. Тобто у них все дуже цінується, щоб, знаєш, так на метр до мене не підходьте. Але я завжди собі уявляв ці такі азійські країни, їхні великі міста, що там дуже тісно, і це такі кучні мегаполіси, там, де всі поспішають, і тому я навіть не знаю, як вони свій особистий простір там знаходять. Ти знаєш, може, це є причина, що вони їм настільки набридло, що навкруги них оце багато так людей, що вони хочуть, господи, хоч трошечки, будь ласочка, ось так от, мої межі, будь ласка, відійдіть. Мені подобається ця традиція корейська, я підтримую. Також поговоримо трішки про корейську їжу. Кімчі – це традиційна корейська страва. Це корейська гостра овочева страва, яка зазвичай готується із капусти, селери, редьки та або огірків, баклажанів. Приправляється сіллю, часником, імбирем та червоним перцем із додаванням цибулі та морських молюсків. Бачите, як багато різноманітностей може бути в цій одній лише страві. У Південній Кореї налічується понад 250
50 видів кімчі. Також південнокорейці замість того, аби говорити «чіз», на фотографіях говорять «кімчі». А, клас, тепер я знатиму, що казати. То «чіз» – це так якось якщо вже поїдете в Корею. Нудно. «Кімчі», мені здається, у нас трошечки не зрозуміють, але, до речі, ти куштував коли-небудь цю капусту так, в острові? Насправді, як так, тобі? Це єдина, мабуть, така корейська страва, яку я куштував. І готувала мені її моя подруга-кореянка, привіт. Ось це було досить цікаво. Щоправда, запах такий трошки незвичний, але смак пікантний. Я рекомендую спробувати, ну, це цікаво. Але я так розумію, що воно дуже гостре, і треба запивати водичкою це все, так? Так? Добре, тоді дивись, беремо стаканчик, як ми вже казали, екологічно. Запиваємо водичкою цю кімчі, говоримо кімчі, коли нас фотографують, і дивимося сюжет у ранку з UA Дніпро, тому що наша знімальна група побувала на дні корейської культури і дізналася, яка ж там культура. А чи багато ми знаємо про Корею та її культуру? 29 та 30 липня в рамках Корейських культурних днів у Дніпрі всі охочі знайомилися із цією країною. У центральній міській бібліотеці проходили майстер-класи із корейської мови, орігамі та тхе-квондо. Зараз дуже багато молодих в Україні цікавляться корейською популярною музикою, серіалами. Тобто культура Кореї зараз серед молоді є дуже популярною. Тому ми вирішили більше їх познайомити через різні майстер-класи, пісні і вікторини, ближче познайомити з культурою Південної Кореї, їхнім менталітетом, історією. Тематичні майстер-класи проводили як українці, знавці корейських мистецтв, так і волонтери із Південної Кореї. Студент Текмінь вже 3 роки живе та навчається в Харкові. Розповідає, в Україні найбільше подобаються щирі та відкриті до спілкування люди, з якими хлопець радо ділиться культурою своєї батьківщини. Мені дуже подобається спілкуватися з українцями. Мені дуже подобається спілкуватися з українцями. З відкритою душею зі мною говорять. І коли я ставлю якесь запитання, мені дуже вічливо відповідають. Тому я хочу дружити ще з багатьма українцями. Ми робили корейський традиційний костюм – тхамбом з паперу, а також проводили вивчення корейської пісні. Я сюди приїхав, щоб провести День корейської культури, бо чув, що в останній час багато хто цікавиться нею. Тому я радо ділюся з українцями нашою культурою. Коли я запитую в перехожих, чи добре вони знають про Корею, то вони погано знають. Знають, що є країна Корея. Тому я хочу поширювати корейську культуру для українців. Дев'ятикласниця Поліна зізнається, обожнює сучасну корейську музику. На захід прийшла, щоб більше дізнатися про культуру цієї країни. Як робити національний одяг, як... грали ми в різні ігри, мені дуже вони сподобались, співали пісню їхню, мені це сподобалось. Взагалі-то мені б хотілося дізнатися, як умова більше, тому що ця країна дуже різноманітна і хотілося б дізнатися про неї все. Студент Олександр в рамках заходу ділиться своїми знаннями корейського бойового мистецтва тхе-квондо. Розповідає, показав декілька прийомів, які особливо можуть знадобитися в екстремальних ситуаціях у темну пору доби. Виворачуєш стопу, і тебе теж і б'єш. В тхе-квондо нужна розтяжка. Без розтяжки нікуди. Нету розтяжки. У тхе-квондо потрібна розтяжка. Без розтяжки нікуди. Немає розтяжки, ви не зможете зробити, можна сказати, нічого. У багатьох учасників, хто вочевидь займався танцями, я бачив хорошу розтяжку. Тому їм все вдавалося. Мені сподобалося, як люди відреагували на такий вид спорту. Наприкінці заходу на учасників чекав міні-концерт із корейськими піснями та сучасними танцями. Владислав Яценко, Віктор Якушин, Кирило Полікевич для UA Дніпро.
Ранковий ефір продовжується і в нашій студії сьогодні організатори заходу, присвяченого корейській культурі, який ми щойно побачили в сюжеті, Аліна та Валерій Купрійчук. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть нам, будь ласка, більше про цю подію, яку ми бачили щойно в сюжеті. Як вам прийшла така ідея? Взагалі, молодь на сьогодні, молодь України дуже цікавиться культурою Кореї, тому що зараз дуже є популярною корейська музика, кей-поп та корейські серіали, дорами. Тому ми вирішили, ми вже не вперше проводимо в Дніпрі такий захід. Минулого року ми проводили два заходи в Національному гірничому університеті та університеті імені Альфреда Нобеля. Ми проводили Дні корейської культури і вирішили провести ще такий захід, тому що молодь дуже цікавиться культури Південної Кореї. Ми бачили, що деякі майстер-класи проводили, власне, самі корейці. Розкажіть про цю співпрацю, як вона відбувалася, як домовлялися, як все відбулося? Взагалі, з нами співпрацюють студенти з Південної Кореї, вони навчаються в Україні. Один із них – Лім Текмін, він є студентом Харківського національного педагогічного університету, інший навчається в Києві. І також вони є волонтерами в нашій організації. От чому взагалі саме Корея обрана для того, аби трішки розширити світогляд нашої молоді, наших студентів? Вони цим цікавляться, як ви сказали, але от чи бачите ви якісь такі причини, чому саме є такий тренд? Ви знаєте, я декілька разів був у Південній Кореї, і ми знаємо те, що ще всередині минулого століття Південна Корея була одна з самих бідних держав світу. Но фактично на сьогоднішній день в десятку самих розвинутих держав входить Південна Корея. І часто корейцям задають питання, розкажіть нам секрет, як так такі зміни відбулись у вас. Рівень освіти фактично на першому місці в світі. Також дуже високий рівень медицини, економіки. Але це відбулося не просто так. В свій час з'явилися лідери, да, люди, які мали здорове мислення, люди, які мали сильний внутрішній світ, і люди, які поставили ціль змінити свою державу. Ці люди, вони нове мислення вложили в жителі Південної Кореї, і вони поставили ціль. Ми своїм дітям передамо сильну, могутню державу. І це відбулось. Ну, ви знаєте, в нашій державі на сьогоднішній час не дуже нормальна ситуація. І нам потрібні зміни. І хто це буде все міняти? Це буде молодь міняти. Да, тому я декілька разів був у Південній Кореї, і мислення корейців, воно дуже цікаве. І спілкуючись з ними, ми можемо знайти для себе новий підхід для змін. От, Владислав, як ви думаєте, от є завод Hyundai. Одне авто випускається за скільки хвилин, годин? Як ви думаєте? Ну, так буде? Навіть складно сказати мене з хвилинами. Мене дивує, що ви взагалі сказали хвилини. За хвилини? Ну, можливо, за день? 13 секунд. Кожні 13 годі. Секунд завод Hyundai випускає авто. Там дуже високий рівень технологій. І нам є чому навчитися від них. Так, як ви були в цій країні, вас найбільше вразили саме технології чи якісь традиційні такі речі? Тому що ми знаємо, що це, ну, азійські країни, вони дуже так цінують свої традиції, свою архітектуру і кухню. От що вас найбільше вразило? Все. Традиції. В поєднанні. Технології, мислення, повага до інших. Нам є багато чому навчитись. Так що ми вас запрошуємо. В майбутньому буде час, ви поїдьте і ви самі зможете все це побачити. Дивовижно. Отже, Південна Корея – це країна, на яку, на вашу думку, так наша Україна має рівнятися, правильно? Так, да. Так. Ну, якщо ви будете виховувати отак от молодь, ми будемо до цього також долучатися, то, можливо, найближчим часом і ми доростемо до цього рівня, а може і переженемо, так? Все можливо. Звичайно. Розкажіть, чому ви вважаєте, що знайомитися з новими культурами – це дуже важливо для молоді? Ну, і саме для молоді, так? От ми акцентуємо на цьому. Тому що на сьогоднішній день дуже розвинені сучасні технології, і молодь, вона зазвичай багато інформації отримує через інтернет, і тому, ну, часто є замкнутою. Тому ми вважаємо, що такі заходи, вони необхідні, тому що молодь, вона має можливість поспілкуватися з представниками інших країн, не тільки Південної Кореї, і познайомитися
більше з їхнім побутом, культурою, менталітетом, дізнатися також, які в них є проблеми в їхній країні і способи вирішення, і також отримати інший погляд через таке спілкування, інший погляд на свої життєві ситуації. І тому вона збагачується не тільки знайомством з культурою, а збагачується життєвим досвідом і переймає, тобто розвивається всебічно як особистість. Як ви думаєте, взагалі, що цей всебічний розвиток, такий міжкультурний, що він може дати людині на майбутнє? Все-таки, як це може якось знадобитися, можливо? Тобто, для чого дізнаватися про інші культури? Тому що в школах та університетах діти та молодь, вони отримують багато знань, але часто вони не знають, як в житті подолати ту чи іншу важку або непередбачувану ситуацію. Тому ми також запрошуємо на наші заходи лідерів суспільства з різних сфер, які діляться своїм досвідом, тобто проводять лекції. І учасники конференції, учасники наших заходів, вони мають змогу вести живий діалог із лекторами, тобто вони мають можливість задати ті питання, які їх хвилюють, і отримати досвід тієї людини, яка вже досягнула своєї мети. Тобто ми вчимо молодих бути відповідальними, мати тверду життєву позицію, мати мрію йти до своєї позиції, незважаючи на ті чи інші обставини. Знаєте, мені здається, що ви насправді дуже влучно обрали от саме корейську культуру для того, щоб починати знайомити нашу молодь з культурами всього світу. Тому що особисто от серед моїх знайомих дуже багато людей цікавляться цим. І в першу чергу цікавляться саме культурою. Знову ж таки, це випливає з того, що гаджети, так, інтернет, тобто зв'язок між країнами. І це популярно. Тобто ви зачепили, знаєте, таку струну в суспільстві, яка дуже добре і гучно грає. А скажіть, як ви будете далі розвиватися, тобто окрім культури? Тому що, наскільки я розумію, зараз на Днях корейської культури це саме культура. А якщо ви говорите ще про освіту, що вона там гарна, так, про технології, то як ви будете, знову ж таки, знайомити молоді з цим? Ви знаєте, коли я спілкуюся з молодими, то вони часто говорять, ви знаєте, яка мрія в нашій молоді? Виїхати з України. Це мрія, так? На жаль. І, наскільки я знаю, у минулому році 5 мільйонів офіційно виїхали жителі України. І це велика проблема. І в нашій державі, не тільки в нашій державі, також в Південній Кореї є проблема молоді. Тому ми точно віримо в те, що молодь буде змінювати нашу державу. У мене є два сина, і мені дуже важливо, яке вони мають мислення. Тому ми читаємо лекції для молоді, і ми розвиваємо їх мислення. Сила мислення змінила Південну Корею, також сила мислення змінить і нашу державу. Це так в двох словах, Аліна, доповнить. Ми проводили фестиваль волонтерів. У нас є волонтерська програма Good News Cops. І по цій програмі студенти з України вже з'їздили, відвідали інші країни і прожили як місцеві жителі в Південній Кореї, в Таїланді, в країнах Латинської Америки, Індії та деяких країнах Африки. Тому вони змогли познайомитися вивчити не тільки мову тієї країни, їхню культуру, а й кинути виклик собі в нових умовах життя. Тобто вони вийшли за рамки власних можливостей, навчились долати різні обставини. І, тобто, ми хочемо навчити молодих лідерським якостям через ось цю волонтерську програму. І тому волонтери, які повернулися в Україну, вони організували фестиваль волонтерів Global Youth Fest. У грудні 2018 року в Українському домі в Києві ми провели такий фестиваль волонтерів. І через цей фестиваль молоді, вони через набуті знання, досвід, вони ділилися з глядачами, також ділилися культурою. І саме основне, що вони хотіли донести, що вони повернулися, щоб будувати свою країну. Тобто через досвід і нові знання, і розвиток тих країн, які вони побачили там, вони хочуть
це все донести в нашій країні. Насправді це дуже радує, знаєш, що наше покоління, от коли воно от має можливість подивитися, як живуть інші люди, що воно не хоче потім втекти до цих людей так. І, знаєте, як кажуть, на всьому готовому залишатися жити, щоб все йому буде нормально. Так. А вони приїжджають додому, щоб в нас це зробити. Ну це насправді... Це дає надію на те, що наше покоління все ж таки зможе збудувати класну країну. І знаєте, також ще хотілося сказати, що я часто чув про волонтерство там в Бельгії, у Франції, в Австрії, але дуже рідко чую про волонтерство в Африці, як ви говорите, і навіть в Азії також. А які реакції залишають ті волонтери, які побували в цих країнах? Ну, насправді, я сама не один раз чула їхню історію, і вони говорили, ми їхали, щоб допомогти, але ми набагато більше отримали там. Тобто, вони змінилися, насправді, їхні погляди на життя, змінилися їхні цінності. Тобто, вони зрозуміли, що навіть люди, які знаходяться в важких обставинах, вони можуть радіти. І також вони зрозуміли, що насправді багато чого вони не цінили, поки жили в Україні. І... Тобто змінюється їх світогляд, їхнє мислення, навіть через подорож до Африки. Ми також знаємо, що ви є членом організації «Світова молодіжна спільнота». Розкажіть трошки більше про її діяльність. Так, «Світова молодіжна спільнота» була заснована у березні 2017 року. Ну, взагалі її назва Global Youth Community. І у нас є сайт globalyouth.com.ua. Також ми є в різних соціальних мережах Global Youth com.ua в Фейсбуці, в Інстаграм Global Youth UA. І як виникла така ідея створення цієї організації? Група активних студентів, вони поїхали на міжнародну молодіжну конференцію до Таїланду в Бангкок. І під час цієї конференції був проведений Всесвітній форум лідерів освіти та форум лідерів молодіжних організацій. На цій конференції наша молодь, вона мала змогу представити свою культуру, поділитися проблемами, які є в нашій країні. І також... Коли вони повернулися, вони провели в Україні відкритий форум лідерів молодіжних організацій. І щоб об'єднати зусилля активних молодих людей, які прагнуть зміни в нашій країні, вони вирішили створити таку організацію Global Youth Community. І ідея цієї організації, тобто молодь, яка змінить суспільство. А що от ви корисного отримуєте взагалі в цій всій роботі? Тому що у вас досить цікаві такі відбуваються заходи, ви спілкуєтеся з волонтерами, ви самі їздите за кордон. От що ви самі отримуєте від цього? Як я раніше сказав, мені дуже важливо, в якому суспільстві будуть жити мої діти, і яке вони будуть мати мислення. Я приводив приклад Південної Кореї. Південна Корея приблизно в 5 разів менше територія, ніж Україна. Притому 70% гори, в них немає якби условій, умов таких, як у нас, але вони змогли знайти спосіб, як підняти свою державу. Чим ми гірші? Да. Тому це наша головна ідея, наша ціль. І в залежності від того, яке мислення маємо ми, таке буде наше майбутнє. А з вашого досвіду, що взагалі найкраще об'єднує молодь, студентство з усіх країн? Спілкування. Спілкування. Це основа. А яким чином? Тобто це ж різні мови, різні культури. Як вони можуть це об'єднувати? Спілкування теж може бути через щось, через культуру, через якісь інші речі. Навіть, можливо, можна не знати мову. Я був у 2008 році в Південній Кореї, ми були в групі, де були одні корейці, і ми два українці. Ми друг друга не розуміли, але спілкувались дуже чудово. Взагалі на таких заходах є перекладачі. І якщо молодь, наприклад, з України чи з інших держав, то там є перекладачі. Ось такий був випадок, коли не було в самій групі перекладача, але взагалі всі лекції, вся програма, вона супроводжується перекладом. Аліна Валерію, дуже дякуємо, що ви нас надихнули. Я сподіваюся, що і нашу молодь на те, що насправді можна зробити гарно в своїй країні, якщо є бажання, якщо якісь ініціативи проявляти, то все складеться. Дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Ми нагадуємо, в нашій студії сьогодні були Аліна та Валерій Купрійчук, і ми говорили про дні корейської культури і не тільки.
Ранок з Юа Дніпро продовжується, і щоранку ми вам розповідаємо про різні культурні цікаві події, виставки, концерти і так далі, для того, щоб ви збагачували себе різними цікавими знаннями та враженнями. Тож, якщо ви ще не спланували свій понеділок, 5 серпня, то наша наступна рубрика «Афіша» саме для вас. Музеї українського живопису продовжує діяти Міжнародний фестиваль емалі International Enamel Festival. В рамках заходу також проходить Міжнародний симпозіум емальєрів та масштабна виставка творів художньої емалі. В експозиції представлено близько 150 робіт митців-емальєрів з усієї України. До міжнародного симпозіуму у Дніпрі долучилися художники з Білорусі, Португалії та українських міст – Ужгорода, Луцька, Одеси та Києва. У Дніпровській центральній міській бібліотеці триває виставка екслібрису та графіки «Кобзар» Василя Леоненка. Василь Леоненко – художник-графік, учасник понад 400 виставок екслібриса в країнах Європи, Азії, Америки, лауреат десятків престижних міжнародних конкурсів та виставок. Музеї пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні триває виставка Андрія Достлєва та Лії Достлєвої, присвячена пам'яті про Голодомор. Проект «Мені досі соромно викидати їжу, бабуся розповідала мені про Голодомор» може вразити вас та нагадати важливі сторінки української історії. Дніпровська центральна міська бібліотека запрошує всіх бажаючих на книжкову виставку в честь 165 років від дня народження української акторки, театральної діячки, педагога Марії Заньковецької. В сучасній українській традиції Заньковецька входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Тож завітайте і ви на виставку та дізнайтеся більше про українську культурну діячку. Впродовж літа ми з вами дуже багато говоримо про подорожі кудись Європи, до якихось величезних мегаполісів, на курорти. Але, знаєш, іноді реально так хочеться якогось такого затишку, якоїсь тиші, спокою. І я думаю, що таку тишу і спокій можуть нам надати невеличкі українські міста, тому що Україна справді дуже багато на такі цікаві селища різноманітні. І закуточки. Так, от саме закуточки. І зараз я пропоную розказати трошки більше про них, щоб наші глядачі мали змогу обрати, куди вони захочуть поїхати найближчим часом, тому що час ще є, ще місяць літа попереду. Так, я теж поділяю любов до таких маленьких містечок, про яких не так багато то люди знають, як там про Київ, Львів і Одесу. Mm-hmm. Ось, наприклад, Дрогобич – це одне з найкрасивіших маленьких міст нашої Західної України. Туди варто приїхати хоча б на один день. Колись тут був центр нафтовидобувної сфери, адже в регіоні було майже 13 тисяч точок видобутку нафти. Собор Святого Юра, перша гімназія в Галичині, найстаріша синагога та інші пам'ятки архітектури зберігає для своїх туристів та мешканців місто Дрогобич. І ще одне класне, маленьке, затишне місто – це Чортків. Дуже затишне, спокійне і з приголомшливою перлиною, яку видно з будь-якої точки міста. Це Домініканський собор. Він вважається однією з найкрасивіших культових споруд із самобутньою історією, ювелірною архітектурою та унікальною атмосферою. Я уявляю, як вони бережуть цю свою перлинку. І от ми бачимо на фото, як це все дуже гарно виглядає. А також Жовква – це невеличке місто у Львівській області із особливою архітектурою. Місто почало свою історію у далекому 1368 році. Жовква будувалася за типом ідеального міста, коли все найнеобхідніше для городян знаходилося недалеко від головної площі. Жовква буквально закохує із перших хвилин, коли ви туди приїжджаєте. Там дуже затишно та дуже комфортно, а ціни на проживання та харчування вас дуже приємно вразять такими низькими маленькими цифрами.
І ще одне місто, про яке ми вам розкажемо, це Бучач. Можливо, звучить якось трошки, ні, взагалі, якось як мексиканське щось. Але українські назви міст не бувають просто так, тому Буча – це означає весняна вода, обрив і глибина, що досить чудово пояснює ландшафт, який знаходиться у цьому місті. У Бучачі є замок зі стінами товщиною 3,5-4 метри. Ну, це надзвичайно широкі стіни. І на території фортеці раніше був палац у стилі відродження з фонтаном посередині. Для проїзду до палацу існували в'їзні ворота і підйомний міст, перекинутий через рів. Найбільш потужна напівкругла стіна з двома вежами виходить у бік міста на вулиці Замкову. Мені здається, що всі міста, де є замок, обов'язково мають вулицю Замкову. І, до речі, Влад, я хочу тебе запитати, чи був ти в якомусь із цих міст, про які ми розповіли, або, можливо, якесь інше затишне місто в Україні знайшов? Ну, у Жовкві я був так дуже коротко проїздом, але насправді я, от мої відкриття – це Ужгород і Мукачево. Я дуже люблю ці два міста Західної України, бо там дійсно дуже затишно, відчувається така класна атмосфера, дуже недорого і, ну, не знаю, складно передати просто словами цю затишну, класну атмосферу. До речі, це реально дуже класна перевага от маленьких українських міст, це те, що там відпочивати дуже дешево, і ви будете почувати себе комфортно. Мені, до речі, пощастило якось побувати у Дрогобичі, і так, тому коли я слухаю, як ти розповідаєш там про собор цього ж Святого Юра, я просто згадую цю красу і розумію, що українці мають там побувати, мають побачити такі перлини своєї країни. Вони так заховані десь у глибині, можливо, не такі відомі, як споруди у Львові, Києві, Одесі, так, але вони заслуговують на увагу. Правда. Бачиш, як же багато всього ми ще поки що не знаємо. Але що ж, це круто, що в нас така величезна країна і так багато цікавих містечок у нас є. І, як ми знаємо, найтакий оптимальніший варіант подорожей по нашій країні – це потяг. Як же правильно зібратися у потяг, аби ваша подорож була вдалою та взагалі чудовою? Далі ви це побачите від сюжету Дарини Кучер. Сезон літніх відпусток у самому розпалі, тому Ранок з UA Дніпро вирішив допомогти вам скласти доріжню сумку. Якщо з валізою ви зможете розібратися самостійно, то сумка у потяг або автобус – це на нашій совісті. Отже, зараз покажемо і розкажемо, що ж варто з собою брати. Спершу варто подумати про комфорт. Якщо ви будете їхати потягом або автобусом довго – 6, 7, 8 годин, вам потрібно подумати над тим, щоб взяти щось для того, аби перевдягнутися вночі. Якщо у вагоні буде холодно, необхідно взяти з собою якусь теплу ковтинку або шкарпетки. Вам буде зручно і тепло. Починаємо збирати наш рюкзачок. Якщо ви будете довго їхати денним потягом, але хочете встигнути поспати, візьміть із собою ось таку спеціальну маску для сну. Вона повністю чорна, тому ви зможете надягти її і спати, як вночі, наче дитина. Далі, звісно ж, треба подумати про свій комфорт і про їжу. Якщо їхати довго, ви обов'язково зголоднієте. Брати з собою кращі речі, які не будуть псуватися. Ми, наприклад, беремо із собою злакові батончики та печиво. А також не забуваємо про воду. Окрім цього, у дорозі вам можуть знадобитися вологі серветки. Якщо туалет буде зачинений, а руки необхідно витерти, вони стануть вам у нагоді. Також ви можете взяти із собою чашку і ложку. Завжди вам можуть запропонувати налити гарячу водичку для того, аби попити чаю. Тепер, коли ви не холодні і не голодні, можна подумати про розваги під час подорожі. Наприклад, ви можете взяти із собою різну техніку. Це може бути телефон, планшет. На ньому ви можете грати в ігри, дивитися фільми і навіть читати книжки. Також не забудьте взяти з собою павербанк для того, аби можна було підзарядити свою техніку впродовж подорожі. Ну і, звісно ж, зарядка та навушники. Якщо ви берете з собою фотокамеру, краще її, звісно ж, запихнути не у звичайну валізу, а з собою у рюкзак. Так вона завжди буде поруч із вами і ви не будете за неї хвилюватися. Чим менша модель фотокамери, тим вам буде зручніше. І ще продовжуємо тему розваг. Ви можете з собою взяти книжки. Обирайте книжки не товсті, не важкі, а з м'якою обкладинкою. Так вам буде легше нести свою ношу далі.
Також ви можете взяти періодичні газети або журнали. Вони легкі, не важкі, і їх можна буде викинути одразу після того, як ви їх прочитаєте та приїдете на місце призначення. Далі треба думати, як же ви будете відчувати себе у потязі, коли прокинетеся. Для цього необхідно взяти найбільш використовану вами косметику. Це може бути зубна паста, дезодорант, базова косметика і, звичайно, те, що вам допоможе прийти у форму. Зубна щітка, гребінець, резинка та дзеркальце. Продовжуємо наш квест зі збирання рюкзака і беремо найнеобхідніші ліки, які вам можуть знадобитися просто у вагоні. Це можуть бути ліки від алергії або ті, які ви п'єте постійно. Також візьміть із собою пилочку або ножиці. Ви ніколи не знаєте, де вони і коли вони можуть вам знадобитися. Окрім цього, маємо ще одну корисну пораду. Якщо ви носите окуляри, як я, беріть із собою футляр. У нього буде зручно покласти окуляри, і ви не будете хвилюватися, що вони можуть розчавитися просто у вашому рюкзаку, коли ви його будете обіймати, наприклад, під час сну. Далі у нас залишаються найнеобхідніші речі. Це гаманець, і без нього, звичайно, не можна обійтися. А також квитки, які ви маєте пред'явити безпосередньо, коли будете заходити у вагон потягу. Краще зібрати їх усі в одну папку, щоб вам потім було зручніше. От і все. Наш рюкзачок готовий, а ми також готові до нових подорожей і вражень. Останнім часом у програмі «Ранок з Юадніпро» ви можете вчити жестову мову. У цьому вам допомагає наша постійна рубрика. І сьогодні до нашої студії завітали люди, які допомагають це робити не лише з екранів ваших телевізорів, але й у реальному житті під час лекцій та майстер-класів. Отже, сьогодні з нами у студії засновники проєкту «Звук тиші» Євген Божевський та викладачка і перекладачка проєкту Кристина Керенцова. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, це ви нам сказали доброго ранку. Мови жестів. Так, давайте навчіть нас, щоб ми також могли сказати. Доброго. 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 Ага. Ранку. Ранку. Так, так. Так. Це треба швидко робити чи не дуже? Наскільки? Як захочете. Ну, от якось так, так? Ранку. Виходить? Так, а що це взагалі означає? Тобто це має якесь значення? Бо я був один раз на майстер-класі із жестової мови, і часто в рухів є якесь своє значення. Так, взагалі є, але не усіх жестів. Є жести, які мають природний характер, а є, які не мають, тобто, схожості у житті, тому приходиться шукати якісь асоціації. Угу. Наприклад, місто. Угу. А так, да? Ну, як? Локація. Ага, я зрозуміла. Так, ага. Місто. Як точка на карті, так? Да? Це моя також асоціація, клас, наприклад. А хтось може по-іншому думати. Угу. Це, наприклад, людина, яка йшла, оп, прийшла. А, у якесь місто. Це локація у Фейсбуці. Так, так, більше як... геолокація, але це є зараз, а раніше такої асоціації не було. Угу. До речі, про це ми також обов'язково поговоримо, про те, як нові слова приходять до мови. Звичайно. І спочатку ми хочемо, щоб ви нам нагадали саме про цей проєкт, тому що ви вже неодноразово були в нашій студії, але все ж таки, глядачі, якщо хтось вперше долучився, розкажіть трошки більше про ідею створення, відколи це почалося, скільки там людей було, розповідайте. Ну, головна ідея у нас, завжди, це популяризувати жестовий язик, создавать инклюзивное сообщество. Мы существуем уже где-то полтора года. Угу. То есть и несем свой месседж все дальше и дальше. За півтора року які вже досягнення? Чи вже багато провели майстер-класів? Наскільки ви вже досвідчені в цьому? Да, да. Мы провели где-то около, я считал, где-то 52 урока у нас, ого, на которых было где-то больше 700 человек. Именно знаю. Хоть раз были на уроках жестового языка, а на вообще на всех мероприятиях, то есть еще больше. И охват социальных сетей еще больше. Ви, Євген, стояли, я так розумію, витоків цього проєкту, так, власне, з вас все починалося. Да, да, да. Mm. Кристина, а коли ви долучилися? В той же час чи пізніше прийшли? Взагалі, я прийшла десь через місяць після початку курсів, і я їх відвідувала, бо мені потрібні були курси.
Тому, mm-hmm. тому що я працюю у школі для глухих дітей, так, у школі для дітей з вадами слуху. Mm-hmm. Тому, коли я тільки починала працювати, я шукала місце, де б можна було вивчити жестову мову або покращити свої навички. Але на той час курсів не було. Mm-hmm. І ось одного разу я шукала в Інстаграмі, так, пости якісь, і побачила на сторінці свого університету, що набирають групу для вивчення жестової мови. Я така, чому я не це можу доля, піти? Да? Це доля просто так. Тому я прийшла, познайомилася, ми почали спілкуватися, я відвідувала курси. Взагалі були жести, які я вже знала, але повторення мать учення, знаєте, я кажу. Правда. Тому знову вчила так. Кристина спочатку була учеником, але вже стала вчителем. Стала вже вчителем. Так, ми спілкувалися, а потім я просто допомагала спочатку, а потім вони мене взяли до себе в команду. До речі, знаєте, мене реально дуже колись приголомшило. От я читала статті, і реально є така тенденція, що люди, які вчать дітей з вадами слуху, вони самі не знають жестової мови, тобто вони не можуть комунікувати з дітьми, і через це дітям от, ну, нудно, скажімо, якщо вони щось там десь не зрозуміли, ну, якось не вловили. І виходить, що освіта для цих дітей, вона, ну, скажімо, менш доступна, так, ніж для тих, хто чує нормально. Це не у всіх школах. Наприклад, у нас у школі знають жестову мову викладачі, mm-hmm. тому такої проблеми нагальної нема. Але взагалі така проблема є. Вона заключається в тому, що немає курсів жестової мови. Тобто це є така mm-hmm. найбільша проблема. Є курси, але вони є у Києві, вони дляться півроку. Mm-hmm. І потрібно знаходитися там увесь цей час. Тобто, хто на роботі дозволить вам не бути півроку, ну, так, да, не навчати так. дітей, вас просто так ніхто не відпустить. Тому це є проблемою. Але якщо дуже сильно хотіти, можна і самому вивчити жестову мову. Так. Це можливо взагалі? Взагалі можливо, так. В інтернеті є багато ресурсів, але також проблема є в тому, що багато нових жестів. Угу. Це як у нашій мові, є слова, які ми вже не використовуємо, є слова, які ми замінили, угу. так? Тобто потрібно спілкуватися з людьми з вадами слуху для того, щоб бути у курсі, які є нові жести, щоб знати, як спілкуватися, так. Але взагалі це можливо. Добре, дивіться, ви все ж таки підходите до цієї теми, про яку хотіла поговорити, вона справді цікава. Мова, вона гнучка, вона постійна, тобто вона змінюється. І, звичайно ж, жестова мова також. От ви можете показати якісь сучасні слова, я не знаю, можливо існує якісь жести на означення там Інстаграму? Є. Що, справді? Є, звичайно, покажіть. Є. Це не з буква І, якщо так, українською. Так, так, І, так. Ага. І буква Г. Інстаграм. Ага. Ти? Ні, неправильно. І, а, спочатку, і, да, спочатку так. І буква Г. А потім так. Да. Інстаграм. Ага, я зрозуміла. Або Інстаграм. Так. Тобто так. як фото. Здається. Інстаграм. Інстаграм. Все, так. так. Або Інстаграм. Ага, або так. О, мені так більше подобається. так, нібито легше. Наприклад, Телеграм. Уявіть, що ви той літачок, і ви його пускаєте. А, запускаємо літачок. Літачок. Так. Точно. Правильно. Або я знаю, що отак показують. Отак, як наче, мені, як, знаєте, як смс-ка приходить, так, мені зищить телефон. По-різному можуть показати. Слухайте, надзвичайно, це класно. Хто взагалі вигадує ці слова? Як всі домовляються, що Інстаграм буде показуватися саме так? Хтось один вигадав, і воно як пішло, так? Ну, мова, так? Так. Тут много воно дуже асоціативний язик. Класно, надзвичайно. Це дуже добре. Тобто, по суті, кожна людина може вигадати якесь своє означення. Ну, тобто, може, але потрібно для цього спілкуватися з людьми з вадами слуху. Якщо їм сподобається, вони захочуть його використовувати, він може потрішки війти до них у спілкування. А можливо, є якісь особливі такі сленгові слова чи щось типу такого? Сленгові. Це все те саме, як і в нашій, ну, тобто, як взагалі, і в простій мові? Взагалі так, але є таке слово, як гап. Гап, тобто, пішли, що зробимо. Я зараз щось пішли, зробила і не одразу зрозуміла, що я сказала. Гап. Так, гап. Треба спочатку пішли, тобто, це, щоб довго не пояснювати, так. коротко просто. Гап. А таке можна використовувати і повсякденно. Так, пішли, зробимо або щасти.
Взагалі, знаєте, дуже класно, що багато емоційних людей, от вони просто, коли розмовляють, все одно якісь жести руками роблять. Так. Уявляєш, як було б круто, якби, не знаю, якісь світові лідери, ну, тобто президенти, там, депутати. Якщо вони так, якби вони не просто там казали щось з трибуни, а ще пояснювали, що вони... Або обрали перекладача, хоча б. Так, на жаль, зараз такого не вистачає нам. Добре, якщо ми говоримо про, знову ж таки, про проект «Звук тиші», які напрямки в нього є? Що ви робите? От майстер-класи, я чула, так? Ще лекції проводите. Да, у нас Дарина правильно показала напрямки? Так, це більше як дорога. Я ще на предыдущий вопрос хотів ответить, потому что он очень важный, про образование у неслышащих. То есть мы понимаем, что очень важная проблема, как бы, и мы чем можем, тем хотим этим помочь, тем, что, например, мы вот курсы, да, как бы это, может, не все замечают, но вот так раскрою, как бы, секреты немного. Почему так? Например, у нас там в книгарні є, допустим, у нас кінопокази. В Артсвіті у нас розговорний клуб. Там, опять же, в бібліотеці. Тобто, как бы, у нас вот эта вся культура і образование, ну, как бы, красною нитью везде йде. То есть, щоб... Хоч якось как бы, щоб, да, щоб вони хоч... Вот, потому что в Артсвіт, например, ну, почти все не слышали, первый раз пришли вот как раз к нам на розговорний клуб. І вони прийшли, увидели там выставка там была на Зарабилке. Они посмотрели, ну, новый опыт, то есть им понравилось. Так бы залучаете, они до этого, да, они бы и не знали. То есть мы это даже заучаем, даже никто об этом даже не знает, но это как бы наша такая тоже миссия. Само собой. Да, насчет того, какие у нас... смотрите, у нас, получается, есть как курсы, это основное, то есть курсы жестового языка. У нас они часто проходят, вот недавно и в Мариуполе прошел, то есть разговорные клубы, фильмы, волейбол иногда собираемся смешанными командами. То есть обязательное условие на всех мероприятиях, что и неслышащие, и слышащие могут быть. Ось так вот, да? Да. Так. В социальных сетях мы тоже считаем это очень как бы важная наша миссия, потому что, ну, не все живут в Днепре, как бы мы хотим побольше охватить людей, мы делаем там медиапроекты разные, вот уроки с 51-м любимым выкладываем. То есть мы пытаемся больше популяризировать жестовый язык и вот этот месседж донести, что мы как бы вместе, мы не, между нами границ нет. Чудово. Ми знаємо, що ви ще проводили майстер-класи на таких масштабних фестивалях, як «Безвіз», «Букспейс». Розкажіть про цей досвід. От скільки мені цікаво, скільки людей ви могли навчати за один раз? Це були якісь величезні групи, ну, як фестиваль, поназбирали людей, чи все ж таки небагато? І хто саме взагалі цікавився цим, хто приходив? На Букспейсі у нас була аудиторія серед дітей. У нас задача була зацікавити дітей до вивчення жестової мови, тому ми шукали шляхи, способи їх зацікавити, обирали жести, які прості, на які є асоціації, які вони зможуть легко запам'ятати. Наприклад, будинок. Або дерево, так? Бачите, дерево? Да. Дерево, там, мама, тато. Отак, да? Так. Тобто такі легкі жести, які вони зможуть використовувати у своєму житті. Навіть просто прийти і сказати дякую у тому ж магазині, наприклад, як у нашому Ашані, там же працюють люди з вадами так. Слуху. Да. Якщо ми просто виходимо з магазину, ми завжди кажемо «дякуємо». Йдемо, а коли працює людина з вадами слуху, ніхто їй цього не говорить. Тобто може таке статися, що людина може працювати тижнями, і ніхто не подякує. А якщо ви скажете «дякую», уявіть, яка буде реакція, наскільки приємно буде, вас можуть навіть запам'ятати на увесь день. Тобто такі емоції будуть. Я вже з таким зіштовхувалася, коли сама, так? Ти знаєш жестову мову, тобто така реакція була. І так приємно було. Мені також кажуть зараз дякую. Ой, клас. Я дякую, мені відповідають однаково. Так, давайте ще раз навчимося. Я правильно розумію, так. Спочатку дякую. Так, ага. Так, треба до лоба, а потім до підборіддя. Так. Все правильно? Угу. Клас. Все, я сьогодні їду в Ашан. Сьогодні буду говорити. Недалеко. Таке цікаве порівняння. От мені теж цікаво було б дізнатися, як це, коли ти не чуєш, не дізнаєшся цих слів, приємних, тобто, що тобі ніхто не дякує, ніхто з тобою не вітається, там, ну, можливо, там якось так дуже абстрактно, але ніхто тобі не говорить цих приємних слів, і тут хтось один тобі це сказав, і дійсно це дуже надихає. Це ніби іноземець у іншій країні, і тут хтось на твоїй рідній мові розмовляє, ти такий, о, одразу ти зможеш зі мною поспілкуватися, я не один.
ти звернув на мене увагу. Це дуже приємно насправді. До речі, щодо іноземців, от мені якось раптом стало цікаво. А жестова мова, вона єдина по всьому світу чи в кожній мові своя? Кожній мові своя. Звісно, в нас різна мова в кожній країні. Ну так, ну все ж таки, це ж більш, я думала, що це має бути щось універсальне, як музичне щось, як ноти. Є міжнародна мова, але її знають тільки сертифіковані перекладачі, які спрямовані на аудиторію глухих, які з інших країн. Взагалі, просто так її нелегко вивчити, бо вона не є зовсім доступною. А в різних країнах своя жестова мова. Як ви вважаєте, у США та Британії однакова жестова мова, якщо вони спілкуються на англійській? То невже різна? Та різна. Тому що різні, як не знаю, акценти чи що? Так. Навіть дактильна абетка, наприклад, у Британії використовують дві руки, а у США одну. Да, алфавіт один. Так. Нічого собі. А ну просто розвивалася ще паралельно, не треба зв'язувати. Тобто у нас система більш схожа з США, ніж з Британією. А українською мовою дактиль однією рукою. Однією рукою, так? Ага. А ви можете, наприклад, я не знаю, своє ім'я сказати? Я так розумію, що дактиль – це от саме абетка. Букви, так, абетка, і в неї от, назви, так? Саме назви, імена, щось уточнити, дізнатися. Якщо не зрозумів, наприклад, або не знаєш жесту. Ага, таке може бути, коли нечуючі люди зустрічаються, і хтось знає, який жест, а хтось не знає. Тобто, і він дактилює. А, я зрозумів, про що йде мова. А ви можете назватися жестовою так, мовою? Так, повільно. Ну, так. Це К-Р-І-С-Т-І-Н-А. Хтось дивиться наші уроки. Так, все правильно, все правильно. Ранок зв'язав Дніпро. Це, мабуть, складно. Як це показати? Що-що? Ранок зв'язав Дніпро. Чи це неможливо? Ранок сьогодні про. Ранок сьогодні... про. Слухайте, класно. Ну все, будемо. Дивіться, а якщо ми можемо сказати от саме назву нашої програми, зараз називається «Ранок з ЮА Дніпро». ЮА – це як дві літери. Я зрозуміла, але можна сказати… Це важко, так? Чи неможливо? Ранок. Ранок. З українським Дніпром. Ага, от так от. Слухайте, Дніпро – це… Уявіть собі, мабуть, цирк. Хвилі. Цирк, цирк або хвилі, і ось. Ага. Все. Це моя асоціація. Вчимо, вчимо, так, треба вчити. А це Україна або український. Вуса. Клас. Вуса. Така асоціація з Україною. Козаки, так, все історичне минуле. Чудово, чудово, мені подобається. Доволі легко, в принципі, якщо ну, цим займатися постійно. І от, до речі, самі курси, скільки вони тривають? Скільки треба вчитися, щоб ну, хоча б базу якусь знати? Ну, обично у нас курси йдуть 2,5 місяця, а там один уровень. Потім ще один уровень. Тобто, в принципі, це, скажімо, легше, ніж, наприклад, вивчити англійський. Серйозно? Тому, так, ми всіх призиваємо. От ми говорили з вами про відмінності в різних мовах, але, мабуть, багато є спільного, тому що, ну, мені так здається, тому що дерево, воно ж дерево. Чи все-таки якось в Англії, там, в США дерево якесь інакше? Звичайно, є спільні жести, наприклад, в США та у нас будинок є будинок. Але якщо у нас тато, то в США тато. Ага, ну майже, тобто, але не зовсім. Майже, але не зовсім, так. Тому що їхня мова розвивалася по-своєму, а у нас по-своєму. Навіть у нас у різних містах є жести, які є тільки там. В іншому місці тобто, можуть цього не знати. Тобто ті самі діалекти якісь. Так, діалект. Він також присутній у жестовій мові. Класно, будемо вчити, будемо дивитися «Ранок з ЮА Дніпро», вчити, слухати нашу рубрику і намагатися вивчити цю мову, тому що ніколи не знаєш, коли вона може знадобитися, правда? Приходьте на курси. Дякуємо. Нагадаємо, що сьогодні з нами в студії була Кристина Керенцева та Євген Божевський. Вони розповідали про проект «Звук тиші», і вони намагаються доносити до молоді про те, що насправді є важливим зараз.
Наші пращури в давнину казали, що серпневі роси – це до хорошої погоди надалі. Я не знаю, яка буде погода надалі, але сьогодні щось якось прохолодно виявилося. Давайте ж дізнаємося з прогнозу погоди, якою вона буде протягом сьогоднішнього дня. Погода по Дніпру на 5 серпня. Вранці температура повітря становитиме плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 32, а ввечері температура повітря складатиме плюс 15. У Дніпрі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже всередині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме плюс 17, вдень температура повітря складатиме плюс 22, а ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру плюс 16 градусів. Перша половина дня у Кривому Розі буде ясною, а після обіду з'являться хмари, увечері йтиме дощ. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря становитиме плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 22, а ввечері температура повітря складатиме плюс 15 градусів. Вранці небо у Кам'янському буде ясним. Таким воно й залишиться протягом усього дня, без опадів. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря становитиме плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 22, а ввечері температура повітря складатиме плюс 16 градусів. У Павлограді на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. У Жовтих Водах вранці температура повітря складатиме плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 19, а ввечері температура повітря складатиме плюс 14 градусів. Хмари, що з'являться на небі у Жовтих Водах вранці, протримуються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Що ж, як завжди, наші дніпровські спортсмени нас радують гарними новинами. Дніпряни стали бронзовими призерами чемпіонату Європи із більярдного спорту. Про це повідомляє Дніпровська міська рада. У змаганнях взяли участь 128 спортсменів із 13 країн світу. Вихованці комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа із технічних і прикладних видів спорту Данило Каляєв та Іполіна Винокурова здобули дві бронзові медалі. Тож вітаємо переможців, бажаємо вам ще більше медалей, ще більше перемог, аби ви прославляли нашу область. А ми вам просто хочемо нагадати афішу подій на сьогодні, 5 серпня, для того, щоб ви цікавіше і краще спланували свій понеділок. Музеї українського живопису продовжує діяти Міжнародний фестиваль емалі International Enamel Festival. В рамках заходу також проходить Міжнародний симпозіум емальєрів та масштабна виставка творів художньої емалі. В експозиції представлено близько 150 робіт митців-емальєрів з усієї України. До міжнародного симпозіуму у Дніпрі долучилися художники з Білорусі, Португалії та українських міст – Ужгорода, Луцька, Одеси та Києва. У Дніпровській центральній міській бібліотеці триває виставка екслібрису та графіки «Кобзар» Василя Леоненка. Василь Леоненко – художник-графік, учасник понад 400 виставок екслібриса в країнах Європи, Азії, Америки, лауреат десятків престижних міжнародних конкурсів та виставок. Музеї пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні триває виставка Андрія Достлєва та Лії Достлєвої, присвячена пам'яті про Голодомор. Проект «Мені досі соромно викидати їжу, бабуся розповідала мені про Голодомор» може вразити вас та нагадати важливі сторінки української історії. Дніпровська центральна міська бібліотека запрошує всіх бажаючих на книжкову виставку в честь 165 років від дня народження української акторки, театральної діячки, педагога Марії Заньковецької. В сучасній українській традиції Заньковецька входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Тож завітайте і ви на виставку та дізнайтеся більше про українську культурну діячку.
Що ж, годинник показує майже 8:40, а це означає, що наш ефір закінчується, і нам з вами вже пора прощатися. Так, дякуємо вам, що ви провели цей ранок разом із нами. Не забувайте завтра вмикати телевізор о 7:00, там на вас чекатимуть вже Марина Матковська та Альона Романюк. А сьогодні з вами в студії були Влад Яценко та Дарина Кучер. Бажаємо вам гарного та успішного тижня. Не втрачайте оптимізму за будь-яких обставин. Побачимося дуже скоро. Па-па!